Книжки та комп'ютер виграла 9-річна жителька Літина Анастасія Гончарук. Вона написала найкращий відгук на прочитане оповідання. Такий конкурс організувала Вінницька обласна дитяча бібліотека імені Івана Франка. Подробиці дивіться у сюжеті. До участі в конкурсі читачі дитячих книг підійшли творчо. Вони не просто написали відгуки, а й оформили їх незвичайним чином. Перемогу 9-річній Анастасії Гончарук приніс відгук, зроблений у формі квітки. На полюстках вона намалювала героїв оповідання та коротенькі епізоди. Тут про країну паламних іграшок, як називається. В одному сні Матвійко попав в країну паламних іграшок, що там все було пламене. А 9-річний Артем Харук зробив свій відгук у вигляді кіноплівки. На ній він намалював пригоди головного героя та його страхи. Для Артема це перший конкурс у житті. Спочатку я хотів робити відгук на одне оповідання, але потім мені так сподобалось, що я вирішив зробити на всю книжку. Конкурс на кращий відгук на сучасну дитячу прозу у бібліотеці проводиться втретє. У ньому беруть участь учні 4-5 класів. Спочатку школярі надсилали роботи на звичайних аркушах паперу, але з часом почали підходити до цього завдання з фантазією. Всі самі оригінальні роботи ми завжди відправляємо на Київ. Віддавництво робить виставку, залучає авторів. Авторам дуже приємно, коли вони бачать, що їхні книги знаходять такий відгук серед дитячої аудиторії. Щороку в цих творчих змаганнях бере участь близько 10 тисяч дітей. А відтак, каже директор бібліотеки Тетяна Мріщук, дуже важко визначити переможця. Настільки важко було визначити переможця, настільки гарні роботи, творчо оформлені, цікаві, оригінальні. І так би хотілося всім дати призи, на жаль, ми це не змогли зробити. По завершенні конкурсу оригінальні роботи учасників відправлять у київське видавництво, яке друкувало ці книги. Потім відгуки потраплять і до авторів оповідань.